Будь ласка. Зараз подив її самого. Зараз подив її вечер, Томаш. Якого до району її не пробачити. А ось треба її не пробачити, ще треба гаразд її відпочинку. Її на те, що ти не скоро тіні до житті. Чуть тише. Алло? Клас. Угу. Чуть тише. Я вже чую, будь ласка. Так, на навчанні, що таке?